не в 18 столітті, що Азовське Чорне море – це не внутрішні озера Російської Федерації. І диктувати нам умови, диктувати нам якісь позиції, рамочні, які до угоди, не слід. Впервые за более чем 20-летнюю историю «Сибриз» мы привели в Одесский порт флагман 6-го флота США, корабль «Маунт Уитни». Сегодня на его борт поднимутся 88 офицеров украинских ВМС. И это выводит учение на совершенно новый качественный уровень.